У Хмельницькому пройшов третій етап Кубку веселих та кмітливих серед учасників патріотично-правового руху «Хома». Цього разу зійшлися команди «Трафік» з Хмельницького, «Альтернативи» з Лісових Гринівців та «Адреналін» зі Ставчениць. Приймав гостей та господарів гри театр імені Михайла Старицького. За лаштунками команди готуються до виступу. Одні відточують танцювальні рухи, інші готують реквізит. Валерія, учасниця хмельницької команди «Трафік», розповідає, найголовніше для неї не перемога, а разом із друзями отримати задоволення від гри. Хочу, щоб ми виграли, але для мене перше місце не саме головне. Ну і друге, я дуже хочу, щоб ми просто поучаствували і кайфанули від цього всього. Мені саме головне, щоб вони були зі мною, мені з ними класно, круто, не можу. Ігри присвячені 30-й річниці Незалежності України. Тож тему для конкурсу вибрали відповідно – минуле, сьогодення і майбутнє. Судді оцінюють три конкурси. Максимальна оцінка у двох – 7 балів та 5 балів за останній. В складі журі є представники культури, освіти, поліції, є наші меценати. По справедливості будемо оцінювати. Попередньо міжрайонні змагання між хомівцями були у Кам'янець-Подільському та Шепетівці. Тепер проходить третій етап. Фінальні ігри проведуть після новорічних свят. За словами головного судді, вони відбудуться у Сатанові. Зараз у нас в планах є проведення фіналу в Сатанові нашої Хмельницької області. Тобто це така гарна місцина, де діти, крім того, що вони будуть брати участь у змаганнях, вони будуть мати можливість помилуватися краєвидами. Підтримують хомівців друзі, батьки та вчителі. Вони ж не жалкують овацій і голосу. Лісогринівецький ліцей підтримувати прийшли. Ми беремо участь в хомі. Я думаю, ми переможемо. Перемоги, натхнення, наснаги. Наприкінці змагань кожна з команд отримає нагороди у вигляді кубків. За результатами суддівського голосування лідером стала «Альтернатива». Вони ж зіграють наступного року у фіналі.